Індивідуальні виступи, двійки, трійки, група. 250 спортсменів з усієї України зустрілися в Одесі, щоб продемонструвати свою майстерність. У Чорного моря, у спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого фонтану вже 3 роки поспіль проходять обласні змагання зі спортивної аеробіки. А цього разу вперше після довгої перерви прийшов чемпіонат України з даного виду спорту. Хороший уровень уже і по количеству, і по качеству. Нас кандидати в мастера спорту. Мастера спорту сьогодні виступають, так що дуже хороше соревнування. Нам оказана така честь провести соревнування у нас в Одесі. І ми можемо провести, має таке місце, як цей комплекс. Замечательный. Мы очень благодарны Сергею Васильевичу Ківалову за этот прекрасный комплекс, куда не стыдно пригласить всю Украину. Оцінює спортсменів професійні судді, зокрема, міжнародного класу. Журі ділиться на 3 бригади, що оцінюють техніку, складність та артистичність. Судья по артистичности судят по определенным 5 критериям. Это аэробное содержание, общее содержание, площадка, музыкальность и творчество. То есть и по каждому критерию он выставляет оценку не больше 2 баллов. И в общей сложности за 5 критериев идет оценка за артистичность. На чемпіонаті представлені 3 вікові категорії – діти, кадети та дорослі. Учасники розповідають, хоч і займаються спортивною аеробікою не перший рік, перед виступами не перестають нервувати. Але є і способи подолати хвилювання. Виступаємо не перший раз, але дуже хвилюємося, щоб зробити все чисто, акуратно. Просто ми перенаправляємо в нужне русло наші нерви, які... Ну, когда мы переживаем, мы это направляем в нужное русло и делаем все, чтобы выступить хорошо. И мы приехали сюда в первую очередь, чтобы получить хорошие эмоции, поделиться опытом и принять его от других участников. Когда мы занимаемся спортом, мы чувствуем вдохновение, мы чувствуем, хотим что-то делать, что-то творить новое, создавать. Так что мы уже долгие годы трудимся, чтобы получать определенные места. Цей чемпіонат відбірковий. Переможці, які посіли перші 3 місця у кожній з категорій, змагатимуться за місце у національній збірній, що поїде на чемпіонат світу в Баку.